Знову злива у Львові. Добре заливає. Блискає, гримить. Затягнуло місто добре хмарами. То видно Грінченка, де там автомобілі їдуть, світяться. Далі будинки на Чигиринській, Богдана Хмельницького і Липенського починається. В сонячну погоду ще було би видно високий замок, але зараз його тільки трошки видно. Це збоїще вулиці, де машини йдуть. Це збоїще. В центрі вже проясняється потрохи. А, в центрі проясняється, але то ще не одна хмара буде йти. Сьогодні цілий день будуть падати дощі. Це так далі, де видно автомобілі йдуть, сідуться, це Промислова. В напрямку до Підзамчу.
цікавого, навіть видно, гори димляться колись в Карпатах. Після дощу ви могли таке бачити, у Львові теж можна побачити, от бачите. За тим будинком на Чигиринській, вище, якщо подивитись, гори димлять, де випаровування. Дощ тим часом стає менший. Але гриміти і блискає продовжує.